У Вінниці затвердили нову комплексну програму соціальної політики територіальної громади на наступні 5 років. З бюджету міста на надання муніципальних допомог, пільг та компенсацій у 2022-му направлять понад 236 мільйонів гривень. Значна увага спрямована на залучення до активного життя міста літніх людей, турботу та догляд за ними, надання соціальних послуг вінничанам похилого віку, сім'ям та людям, які перебувають у складних життєвих обставинах, матеріальна підтримка родин загиблих у війні на Сході та підвищення рівня та якості життя багатодітних сімей Вінницької громади, турбота про людей з інвалідністю. Надання муніципальних пільг, допомог, компенсацій. Так як тут дійсно спрямовані, скажімо, всі кошти, які направлені на кризові сім'ї, на допомогу нашим мешканцям, враховуючи, що з січня місяця 2021 року прийшло об'єднання територіальної громади, в нас приєдналися громади сіл і враховуючи і їхні потреби. Так, на 2022-2026 роки продовжать роботу з сім'ями, дітьми та молоддю, які потребують сторонньої допомоги. Надалі будуть сприяти волонтерському руху та громадським організаціям, які працюють у соціальному напрямку. Щире серце, добра душа і підтримка тим, хто опинився в складних життєвих обставинах, обов'язково має бути присутня в тій громаді, яка вважає себе соціальною, яка діє і відповідає тим пріоритетам, які ми поставили в стратегії міста Вінниця 2030.